Вітаю, час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про події понеділка та вихідних. Дивіться далі у випуску. Небезпечні забави. Двоє неповнолітніх кам'янчан отримали поранення, граючись з боєприпасом. Зараз діти в обласній лікарні. Одягнув, зняв, викинув. Через ковід в Україні мільйони використаних масок. Однак як їх правильно утилізувати, ніхто не знає. До 24 січня до шкіл ЗАСЬ. Учні Дніпропетровщини зараз або на канікулах, або вчаться дистанційно. Локдаун крамарству не перешкода. У Дніпрі продавці винайшли новий спосіб торгівлі. Цьогоріч виплати при народженні дитини не підвищуватимуть, але батьки зможуть обирати між бебі-боксом та грошовою компенсацією. І про це та інше більш детально. Новорічне чудо. З 1 по 10 січня на Дніпропетровщині народилися майже 200 дітей, із них понад 60 у Дніпрі. Хто став первістком 2021 року – хлопчик чи дівчинка – знає наша Дар'я Пшенична. Подвійна радість. У новорічні свята у пологовому будинку номер 1 Дніпра на світ з'явилися понад півсотні дітлахів. Серед них і ось ця крихітка. Оля ростом 54 сантиметри, вагою понад 4 кілограми. Вона стала різдвяним подарунком для родини Сергінюк. Дівчинка з'явилася на світ 7 січня. Роди у нас були на 18 января, ну... Я навіть подумати не могла, що 7-го таке чудо случиться. І, мабуть, інтуїція материнська зробила, тому що я накануні вже зібрала чомусь сумку готова. Емоції переповнювали у всіх, у мужа, у мене, звісно. У пологовому будинку кажуть, народжуваність у новорічні свята росте. Первістком 2020-го став хлопчик. 2021-й відкрила дівчинка. В цю новогодню ніч в 3:15 родилась перша дівчинка. Мы очень порадовались за это и этому сюрпризу. И, в принципе, ну, рождение девочки – это как бы продолжение рода. Это для мира, для добра, для счастья. Мы так для себя придумали. И, в принципе, этому и следуем и до сих пор. Каждый Новый год. Дівчинка з'явилася на світ першою і в 9-му пологовому будинку. Загалом за святковий тиждень народилися понад 30 немовлят. Присипляє своє щастя й Ольга. Маленькому Глібу немає ще й доби. Хоча, за прогнозами лікарів, мав народитись під самісінький Новий рік. Дата у мене була 30 декабря. Новогодній подарок, думала. Ну, нічого, він сам захотів, коли йому потрібно. Тоді він і з'явився. Ждали, ждали. От сьогодні, 11 января, він в 6:40, Глебушка наш, з'явився на світ з ростом 54 сантиметра. І вес 490. Лікарі кажуть, для них Новий рік вкотре ознаменувався народженням нового життя. Причому свята ніяк не позначаються на робочому ритмі та якості роботи. Для лікарів робота в нас 24/7, вона завжди однакова. І кожен лікар, кожен фахівець пологового стаціонару, він дуже сумлінно підходить до виконання своїх обов'язків. Незважаючи, свята – це вихідні дні або звичайний будній день. Загалом у період новорічних святкувань з 1 по 10 січня народилися майже 200 дітей, із них понад 60 у Дніпрі. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Виплати при народженні дитини уряд підвищувати не планує. Однак пакунок малюка можна буде монетизувати, якщо того забажають батьки. Ці нововведення діятимуть з 1 липня і дозволять отримати допомогу у вигляді комплекту необхідних речей та товарів для новонародженого або ж його грошову компенсацію в межах комплексної послуги «Ямалятко». Наразі вартість бебі-боксу становить 5763 гривні. Нагадаємо, у 2020 році Мін намагався замінити пакет малюка грошима, однак така ідея отримала чимало критики. Держава забезпечила житлом. У Дніпрі 10 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, тепер мають власні домівки. Кожен із них отримав на це 623 тисячі гривень. Знайти, перевірити та оцінити квартири їм допомагали представники міської ради. Майбутніх власників житла від 16 до 23 років обирали відповідно до дати, коли вони зареєструвалися в черзі на отримання квартири.
В 2020 году уже была выделена денежная компенсация, так же само на 7 получателей субвенции. То есть в 2021 году уже будет заниматься поисками такого жилья еще 7 человек. Я уже освоился здесь, уже как бы рад, что у меня есть жилье. Это подтолкнуло меня к дальнейшим моим планам и действиям. Вибух у дитячій. У Кам'янському діти отримали поранення, граючись з боєприпасом. За даними обласної поліції, здетонував запал від ручної гранати. 14-річному підлітку відірвало пальці, 6-річний малюк отримав багаточисленні поранення уламками. Нині вони в обласній дитячій лікарні. Як почуваються діти, Галина Гусак розкаже. У Кам'янському 14-річний та 6-річний хлопчики постраждали від вибуху запалу ручної гранати. Привезли їх до обласної дитячої лікарні у суботу о 22-й. Оперували дітей до ранку. Ребенок старший, який, собственно говоря, і сорвав чеку, отримав ампутацію пальців правої кісті, фаланги первого, второго, третьего и четвертого пальца и полная ампутация первого пальца. А младший ребенок в средней степени тяжести, он получил только оскольчатые ранения по всему туловищу, голове, рукам и нижним конечностям. Нам удалось сохранить конечность. Произведена была пластика всех сухожилий, обработка всех ран, хирургическая обработка. Ну, будут отсутствовать концевые фаланги. А так ребенок зможе себе обслуговувати, даже писати, все зможе. Батьки Дениса гостювали вдома у батьків Дмитра. Дорослі були на кухні, діти – у дитячій. Раптом там пролунав вибух. За даними облполіції, боєприпас був серед іграшок. Звідки він туди потрапив, нині з'ясовують слідчі. Поліцейські внесли до єдиного реєстру судових розслідувань два кримінальні провадження за статтею 263. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами. А також за статтею 166. Це злісне виконання батьками своїх обов'язків. Зараз триває досудове розслідування. Сусіди будинку, де стався вибух, говорять, що родина благополучна. Дуже хороші сусіди, дуже положительні люди. Ми як сусіди, ми всі дружимо, всі спілкуємося. Нікого військових не було. Батько його навіть в армії не служив. Де воно взялося, неізвісно, і навіть непонятно нікому нам. Сім'я ідеальна. Батьки ніколи дитину не оставляли на півгодини. Балакали, як будто б її, цього старшого хлопчика, батько був в АТО. Ну вони вже як будто б 3 роки не общаються з ним. Нині життю хлопчиків нічого не загрожує, говорять медики. Проте попереду у дітей тривала реабілітація. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Торік в Україні сталося понад 3300 аварій за участю дітей, а також більш ніж 4000 ДТП з вини нетверезих водіїв. Такі дані оприлюднив Центр громадського здоров'я. Торік у дорожньо-транспортних пригодах загинули 156 українців до 18 років, майже 4000 травмовані. Крім того, за 11 місяців 2020 року в Україні зафіксували 4118 аварій з вини кермувальників на підпитку. Через це майже 100 людей загинули. І понад 1500 зазнали травм. Ще одна з причин ДТП – розмови за кермом по мобільному. Зо 20 пожеж палаюча ялинка на площі Дніпра та спроба самогубства. Так рятувальники підсумували різдвяні канікули, однак наголошують, порівняно з новорічними вихідними, мешканці Дніпропетровщини відпочивали відносно спокійно. Крім того, на новорічні та різдвяні канікули, окрім оперативних виїздів, ДСНСники також проводили і антикоронавірусні заходи. Зокрема, зробили санітарну обробку 26 об'єктів. А зараз, враховуючи прогнози синоптиків, рятувальники вкотре закликають людей бути обережними на водоймах. У нас цей тиждень обіцяють нам зниження температури повітря, і що буде пов'язано з формуванням криги на водоймах області, тож ми закликаємо людей бути вкрай обережними і не виходити на тонку кригу.
Новорічне та чисте місто попри вихідні та святкові дні комунальні служби Дніпра працювали у штатному режимі, сміття вивозили за графіком, кажуть у департаменті екологічної політики Дніпровської міськради. За перші три дні нового року муніципальний полігон Правобережний прийняв 3600 тонн твердих побутових відходів, це на 20% менше, ніж торік. Традиційно, кажуть фахівці, на свята об'єми сміття зростають десь на 40%. Зазвичай це побутові відходи, упаковки, пластик, поліетилен. Але цьогоріч ситуація інша. У департаменті пояснюється більш свідомим ставленням дніпрян до покупок та трат сімейного бюджету. Навіть в новогодню ніч комунальне підприємство і перевозчики, які під Дніпром ми знаходимося, працювали в плановому, безперебойному режимі. На лінії у нас іменно з 31 на 1 було 8 екіпажів. 2-го, 3-го, 3-го у нас було 12 екіпажів, зараз їх порядка там почти 20. Ну, положа руку на серце, можу сказати, що город ніяких завалів не допущено. Дніпровські ДСНСники працюватимуть по-новому. Тепер на їхньому озброєнні найсучасніше обладнання для аварійно-рятувальних робіт. Вогнеборці отримали нові автівки, обладнані гідравлічними і пневматичними інструментами та універсальними вогнегасниками. Надзвичайники кажуть, завдяки цій техніці зможуть працювати в рази ефективніше. До того ж, фахівці фірми-виробника обладнання провели й майстер-клас. Разом відпрацювали демонтаж пошкодження при аварії автівок, визволення потерпілих, надання першої допомоги та ліквідацію загорянь. Вже в 10 підрозділах нашого гарнізону обласного на озброєнні знаходяться такі автомобілі, які призначені для оперативного надання допомоги при виникненні дорожньо-транспортних пригод та інших ситуаціях. Їх використання ефективне є одне із основних умов того, що ми прибудемо вчасно і надамо протоколу допомоги. В Україні ситуація з ковід більш-менш стабільна. За попередню добу діагностували майже 4300 нових хворих, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Складна ситуація з поширенням інфекції у Запорізькій, Київській та Миколаївській областях. На Дніпропетровщині плюс 243 випадки коронавірусу за добу, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському, зокрема у ковід-центрі Мечникова, нині 70 людей і всі вони кисневозалежні. Про це розповів головний лікар медзакладу Сергій Риженко. Говорить, після свят кількість хворих не зросла. От стан пацієнтів, які до них потрапляють, погіршився. Багатьох моментально відправляють до реанімації. Все через те, що люди не звертаються вчасно до медиків, а займаються самолікуванням. І це стосується не лише ковід-інфікованих. Все необхідно для того, щоб оказувати допомогу нашим пацієнтам. Єдина проблема – у нас постійно загружена реанімація при небольшому кількості хворих в відділеннях. Без перемін к нам приводять самих тяжелих пацієнтів. І, к сожалению, тих, хто по неділю, по дві старався себе вилічити сам. 11 чоловік знаходиться в реанімації. Вакцинують, але з першу групу ризику. МОЗ заявили, що на всі етапи вакцинації населення проти коронавірусної хвороби піде десь рік. Тобто до 1 березня 2022 року планують прищепити 23 мільйони українців. У відомстві вже встановили 5 етапів вакцинації, в яких визначили професійні або вікові групи. Щеплення від інфекції робитимуть у 2 раунди. Другий відстоятиме від першого на 25 днів. Вакцинуватимуть людей як мобільні бригади медиків, так і в пунктах вакцинації. У МОЗ зазначили, навіть при великій кількості доз препарату не вийде прищепити зразу всіх українців, бо це залежить не тільки від наявності ліків, а й від здатності медсистеми проводити вакцинацію. Законом не врегульовано. Маски і рукавички українці утилізують аби як, бо врешті-решт засоби все одно потрапляють на загальний смітник. Проблеми з утилізацією в лікарнях. Дніпровські медзаклади, які ми просили, не наважилися показати, як це в них відбувається. Питання ж актуальне. Через пандемію коронавірусу всі змушені користуватися засобами індивідуального захисту. Тож, як правильно їх утилізувати, Галина Гусак розкаже.
Ольга бережеться від коронавірусу. Користується лише одноразовими масками і міняє їх що 3 години. Я не знаю, як утилізувати маски, тому я просто вибрасую їх в мусорку. Я думаю, що все так роблять. Справді, дніпряни, яких ми питали, більшість роблять так само. Дома мусор на вітку викинула і все. А з мусором зовсім забрали і кинули в этот самый мусорний ящик. В целлофановий пакет і викидаємо в мусорний бак. У мене одноразових нету, тільки многоразові. Пакетик і мусорне відро. Саме так, у окремий пакет, а ще краще у 2, потрібно викидати маски та рукавички. А до сміттєвого баку нести через 72 години. Саме через стільки часу вони мають знезаразитися, говорить екологиня Олена Козлова. Хто хворіє, тим радять ще санітайзером обробляти і використані маски, і лінзи, і серветки. Проте усі засоби індивідуального захисту все одно опиняться вкупі з усіма іншими відходами. На одному смітнику. На жаль, це реалія нашого сьогодення. Поки в нас немає власних спалювальних заводів, які для цих відходів потрібні, необхідні. І я дивилась вчора статистику, що країни Європи, вони збільшують кількість сміттєспалювальних підприємств. Ну, за період карантину збільшилось будівництво цих заводів. Але ну, в нашій країні поки що от такий спосіб. Саме пандемія зараз підняла і відкрила очі на цю величезну проблему поводження з відходами, яка існує в Україні. Ви ж знаєте, що у нас єдиний завод, який займається спаленням відходів, і він знаходиться в Києві, вся решта, всі підходи, десь це 95% відходів твердих побутових, вони просто їдуть банально на полігони, на звалище. Окрім того, що у нас немає відповідної інфраструктури, аби належно утилізувати засоби індивідуального захисту, в Україні ще й законодавчо не подбали про те, як поводитися з такими відходами. Саме процедура утилізації подальшої так, цих засобів індивідуального захисту не прописана. Прописано, що повинна бути окрема урна, прописано, що окремий пакет, прописано те, що ця урна повинна дезінфікуватися після того, як ви витягли пакет з тої урни, підписали пакет засоби індивідуального захисту, зав'язали, як далі, тобто це не врегульовано. Відтак, говорять фахівці, залишається лише сподіватися на свідомість українців. Вони мають не лінуватися правильно викидати свої маски та рукавички, обприскавши їх антисептиком та потримавши вдома на карантині 5 днів. Галина Гусак, Денис Крикус, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні 4-й день всеукраїнського локдауну. В країні закриті торгово-розважальні центри, спортзали, кафе, ресторани та паби працюють лише в режимі доставки та на виніс. Окрім того, на канікулах усі навчальні заклади, окрім дитсадків, заборонені й масові заходи. Однак продуктові магазини, банки, готелі, пошта та громадський транспорт графіки роботи не змінили. Обмеження діятимуть до 25 січня, однак продовжувати локдаун не планують. У всякому разі поки що. Про це в ефірі одного із телеканалів сказав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Але цей варіант на той випадок, якщо ситуація з COVID-19 не погіршиться. Після 25 січня у МОЗ очікують незначне збільшення показів. Показників захворюваності, однак, переконані, глобально на ситуацію з поширенням недуги в нашій країні вони не вплинуть. Якщо все буде відбуватись так, як ми спрогнозували, то ні подовження карантину, ні додаткових карантинних обмежень, ну, таких жорстких карантинних обмежень впродовж осінньо-зимового періоду 2020-2021 років не повинно бути. Але є завжди але. Це вірус коварний і вірус новий. Однак у Дніпрі локдаун крамерству не завада. У місті торгові точки на Курчатівському ринку працюють попри всеукраїнський карантин. Світлини заповзятливих продавців з'явились зранку у соціальних мережах. На фото видно, люди перейшли у режим віддалених замовлень. Стоять поблизу ринку з табличками та чекають на покупців. Необхідний товар виносять. До обіду підприємців поменшало. Ті ж, хто залишився, побачивши правоохоронців та журналістів, починають переконувати – йшли виключно заради переобліку. Як працюєте в умовах карантину? Та не знаю. Плохо, звісно. Дуже плохо. Ну, я так розумію, що зараз ви торгуєте, так? Все ж? Ні, але ми просто спілкуємося. Да, общаємося. А не по попередньому замовленню? Ні, просто розмовляємо. Переобліку.
А Держпродспоживслужба області продовжує регулярні перевірки об'єктів господарювання на дотримання протиепідемічних правил. Фахівці моніторять роботу продовольчих та непродовольчих магазинів, ринків, перукарень та салонів краси. Найбільш поширені порушення, недотримання між покупцями соціальної дистанції, відсутність у продавців захисних масок та недотримання правил дезінфекції приміщень. За виявлені недоліки доведеться заплатити штраф до 425 гривень. За минулий тиждень, починаючи з 4 січня по 10 січня, загалом спеціалістами Держпродспоживслужби Дніпропетровської області проведено моніторинг на дотримання протиепідемічних заходів майже на 600 об'єктах, і 43 об'єкти порушували протиепідемічні заходи. У школи аж до 24 січня зась. Учні середніх навчальних закладів мають вчитися дистанційно. Обмеження під час локдауну не діють тільки для спеціальних освітніх закладів та дитсадків. Для учнів перших класів онлайн-урок має тривати не більше 10 хвилин, для 8-9 – 20-25 хвилин. Для старшокласників – півгодини. Це згідно з державними санітарними правилами та нормами, кажуть у Департаменті освіти та науки облдержадміністрації. Увесь інший час діти мають спілкуватися з педагогами за допомогою навчальних інтернет-платформ. Крім того, цього разу керівникам шкіл та місцевим радам дали можливість обирати – навчати дітей на карантині дистанційно або ж подовжити їм зимові канікули. Так, наприклад, у містах Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, в закладах обласного підпорядкування запроваджене дистанційне навчання. А в місті Марганці, наприклад, для учнів перших, четвертих класів продовжена дія зимових канікул, а для учнів п'ятих, дев'ятих класів, відповідно, запроваджене дистанційне навчання. Для дистанційного навчання сьогодні найчастіше використовують такі платформи, як Google Class, Мій клас, є можливість проводити Zoom-конференції. У Кривому Розі троє людей постраждали внаслідок ДТП. Аварія сталася в Інгулецькому районі. За попередніми даними, водій ВАЗ не впорався з керуванням та влетів у бетонний стовп. В результаті постраждали троє людей. Від потужного удару одна жінка навіть вилетіла через лобове скло, а водія разом з іншим пасажиром затисло у салоні. Рятувальники, що визволяли людей, застосували спецобладнання. Всіх постраждалих у тяжкому стані ушпиталили. У Дніпрі затримали 29-річну місцеву жительку, яка ж бурляла пивною пляшкою в поліціянтку. Це сталося на проспекті Дмитра Яворницького. Жінка була на підпитку та порушила правила дорожнього руху. А коли її заскочили на гарячому правоохоронці, вирішила з ними посперечатися. А потім кинула в них скляну пляшку та нанесла патрульні тілесні ушкодження. Зараз поліція відкрила кримінальне провадження за напад на держслужбовця. При виконанні водійці світять виправні роботи або позбавлення волі до 3 років. Долетіла 8-ю біля планетарію. Відкрили міні-скульптуру ракету. Вона стала останньою у проєкті «Відчуй Дніпро». Вибір саме такої фігури творці пояснили просто. Крилата машина вкотре нагадуватиме про статус Дніпра як космічної столиці України. Нагадаємо, проєкт «Відчуй Дніпро» стартував у вересні 2020 року 7 мініатюр, присвячених видатним особистостям чи значущим подіям, встановили у середмісті в 2020 році, а ракета зайняла своє місце вже в 2021-му. А вже незабаром на офіційному сайті проєкту складуть туристичний маршрут по місцях розташування скульптур. Частини, двигуни, бустери і багато частин ракети виготовляють саме в Дніпрі. Тому Дніпро заслуговує на те, щоб називатись космічною столицею України. І космічній столиці України ми присвячуємо 8-му міні-скульптурку «Дніпровську ракету». Але ми надалі будемо працювати над проєктом, і вже скульптори працюють над 9-ю скульптуркою. Дуже слушно обрана локація цієї міні-скульптурки, бо вона розташована поблизу планетарію. Планетарій – це взагалі досить рідкісна споруда для України, і взагалі залишилось в Україні 6.
$10 000 за пів кілограма черешні. Унікальний лот продали на аукціоні в Японії. Ягоди належать до елітного раннього сорту Сатонісікі. Їх захмарна ціна пояснюється дороговизною технології вирощування. Дерева ростуть у спеціальних діжках. З червня до початку жовтня діжки стоять в холодильниках, а потім їх переносять в теплицю. Там в день підтримується температура 25 градусів, вночі майже 13 градусів з позначкою «плюс». Зима на порозі. Вже з 13 січня на Дніпропетровщині стане зимно. Стовпчик термометра вночі впаде до мінус 7 градусів. Синоптики прогнозують мокрий сніг, слабку хуртовину і ожеледицю. Найбільші заморозки очікуються 17 січня. Показник температури вночі перетне позначку в 15 градусів морозу. Метеорологи кажуть, мінусові температури протримаються до кінця місяця, але все одно погода буде на 2-3 градуси вище норми для цього періоду. Очікуємо 14, 15, 16 опади вигляді снігу і, можливо, формування снігового покриву. Потім не виключна можливість його танення знову. Хоча, з огляду на довгостроковий прогноз, такий більш довгостроковий, до кінця січня очікуються від'ємні температури повітря. Якщо сніжок випаде, він буде підпадати ще, то ми будемо зі снігом. Буде в січні цього року буде справжня зима. Найпростіший прояв любові. 11 січня світ відзначає День слова «Дякую». Свято запровадила Міжнародна асамблея ООН. «Дякую» – одне з найбільш уживаних слів у міжнародній лексиці. Існує версія, що слово «спасибі» народилося в 16 столітті з часто вимовного словосполучення «спаси Бог». А от українське слово «дякувати» походить від свого німецького аналога «данке». В Україні цей день святковий з 2008 року, щоб люди не забували про виявлення вдячності. Это нас настолько расширяет, это нас настолько наделяет позитивными эмоциями, это настолько нас радует, когда мы благодарим. Ведь благодарность, уже ученые давным-давно говорят об этом, он активизирует определенные там состояния мозга, где мы начинаем испытывать некую эйфорию. Поэтому благодарите, говорите спасибо и делайте это искренне, делайте это по-разному. Фахівці також твердять, прояв вдячності – це мінімальний прояв любові. Завдяки вмінню дякувати люди наповнюють позитивною енергією себе і оточуючих. Журналісти відкрито також вирішили з'ясувати, як часто це роблять мешканці Дніпра і кому, власне, вдячні найбільше. Не за що спасибо говорити. Нема кому? Немає кому. А чому? Ну, може, я ще погано подумав, але я навіть... Всю хвилину, я не знаю, кому. Мужу спасибо за то, что привез покататься в парк. Моим родителям за все, что они мне дали и, так скажем, подготовили к жизни. Часто говорю, каждый день говорю всем спасибо и родным, мужу. Это важно говорить спасибо. Каждый день говорю спасибо. Вот только что этой женщине сказала спасибо. Родителей, окружающих, преподавателей в колледже. Спасибо вам. Спасибо жизни, что мы живем. Главное спасибо, наверное, маме за жизнь. По-другому никак. Такими були новини на цю годину. Не бійтесь дякувати. Дякуйте як можна більше і нехай вдячність повертається вам у відповідь. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, не забувайте про нашу гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!